Вітаю! Хочу познайомити із пічкою іспанського виробника Ergon, надпотужною та дуже ефективною у вигляді опалення для будиночку. Отже, ось вона. Ось ця піч. Вона зроблена повністю із чавуну чорного кольору. Цікавий момент, діаметр димоходу 150 мм. Є подача повітря знизу в камінній печі 80 мм. Ось це все чавунні панелі. Велике обзорне скло. Дуже велике широкого формату. Зручна ручка. М'які відкривання та замикання її. По самій дверці шнури, які запобігають потрапляти зайвому кисню в топочну камеру. Трошки по саму камеру. Що ми тут маємо? Ось ці панелі, вони всі виготовлені із чавуну, і вони незалежні від корпусу печі. Тобто вони прогріваються, між ними та корпусом печі є утеплювач. Він запобігає перегріву зовнішньої панелі і покращує спалення дров всередині топочної камери. Потужність, як бачимо, 9,6 кВт. Це середня номінальна її потужність. Може працювати ця піч в безпопільниковому режимі. Що це означає? Немає, здавалося б, рушти. Але є зольний ящик. І він тут доволі великий. Як туди потрапляє попіл? Знімається оця кришечка і попіл зсипається вниз. Так би мовити, можна почистити пічку в процесі горіння полум'я. Ящик забирається, заглушка залишається відкритою. Є два регулятори горіння, ось цей і ось цей. Чому два? Один регулятор відповідає за первинне горіння, а другий регулятор, яким будете користуватися в процесі роботи пічки, це буде впливати на подвійний дожик всередині топочної камери, а також на кількість потрапляння кисню у верхній частині дверей, бо коли дверка закрита, ось це велике скло залишається повністю чистим. Це є дуже приємно для користувача. І ті, хто має цю пічку, вони вже оцінили її. Про вартість пишіть мені в Директ або особистим повідомленням. До речі, є такого ж формату більш потужна піч. Зараз покажу. Ось вона. Більш великого формату. Тут діаметр димоходу 200 мм. Ще більша топочна камера. Ширина топки 80 см. Тобто дуже великий агрегат для опалення будинку. Надійний, супернадійний прилад. Відносно цієї печі ціна збережена на рівні 2022 року. Нову замовляти вона буде дорожче як мінімум на 15%, і це пов'язано з транспортировкою її від заводу виробника. Хочеш цю піч? Дзвони, питай та забирай.